За звітний період управління муніципальної інспекції проводило заходи щодо недопущення порушень правил благоустрою. За звітний період також на злісних правопорушників було складено 45 протоколів та 18 приписів. Також було забезпечення контролю за дотриманням благоустрою під час проведення масових заходів. А саме це парад сажотрусів та тематичний велозаїзд. Також в парку Перемоги проводився фестиваль, де інспекторами проводились заходи по забезпеченню громадського порядку. Інспекторами з паркування за даний період було складено 46 постанов на водіїв, які порушили правила дорожнього руху, а саме правила паркування. Зона дії знаку 3.35, стоянка заборонена.